Шановні друзі, це той кіт, котрий чудом вижив, це Борічка. Він був доставлений в критичному стані, це найтяжчий пацієнт. Він зараз вийшов з критичного стану, але стан залишається дуже серйозним, тому як вторинні ускладнення, поліорганна недостатність, будемо мати надію, що в нього шанси 50 на 50, вже не так безнадійно, але ситуація ще поки досить, друзі, серйозна. Це Боря, котрий дивом вижив. Так. Бачите, він в такому сонному стані, під дією препаратів. Не будемо його дуже довго чіпати. Борічка, тримайся, все буде гаразд. Ну і з ним поряд, бачите, собачка Буча, котру вже готують на виписку. Ми дуже чекаємо її новий дім, маємо надію, що все ж таки знайдеться хазяїн. В неї ошейник, до речі, є, але чомусь ніхто не звертався.